На мою думку, кохання – це невід'ємна частина людського життя. Кохання надає людині радість до життя. Кохання – це коли людина переживає за іншу, тому що дуже її любить. Я думаю, кохання – це коли тобі дуже сильно подобається якась людина, і ти відчуваєш, що ти якось тягнешся до цієї людини, ти хочеш з нею бути поряд, ти сумуєш, коли її немає. А якщо вона поряд, то ти відчуваєш якусь радість, якісь приємні відчуття. Деякі люди посвячують коханню все своє життя, називають зірки на їхні імена, витвори мистецтва, квіти і багато інших речей.